Доброго вечора. В ефірі програма «Крапки над і» в студії працює Марія Савицька. І спочатку, як завжди, наш традиційний калейдоскоп, в ньому стисло про головні події тижня, що минає. Понеділок, 13 лютого. Миколаївська міська влада разом з представниками енергокомпаній представили громадськості результати енергоаудиту кількох бюджетних закладів міста. Останні кілька років на теренах України активно впроваджуються альтернативні технології, а з катастрофічним підвищенням цін на газ та тепло питання енергоефективності набуло пріоритетного рівня. За статистикою, загальна сума щорічних витрат України на газ та тепло складає сумі аналогічних витрат 7 країн Європи. Встановлення побудинкових тарифів на послугу з утримання будинків і споруд та прибудинкових територій у Миколаєві. Сьогодні це єдине питання обговорювали члени виконкому. Адже минуле рішення на сесії депутати одностайно скасували. Для того, щоб жителі міста вчасно та в повному обсязі отримували послугу, а працівники підприємств отримували заробітну плату, передбачено в бюджеті, здійснюється коригування тарифів. Вівторок, 14 лютого, в Миколаївській обласній дитячій лікарні волонтери благодійного фонду «Серце до серця» передали медичне обладнання. Вартість понад 121 тисяча гривень. Кошти збирали небайдужі миколаївці під час різноманітних акцій. Пушап-челендж триває. Після військових частин до флешмобу долучилась і кафедра військової підготовки Миколаївського національного університету імені Василя Сухомлинського. Кафедра перейняла естафету від спеціалізованого центру бойової підготовки авіаційних фахівців Збройних сил України. Брати участь у флешмобі погодились більше 100 студентів 4-5 курсів. І це не лише чоловіки. Середа, 15 лютого. Ветерани Афганістану і влада урочистою ходою та мітингом на Алеї Слави вшановували пам'ять загиблих під час бойових дій в Республіці Афганістан. Голова Миколаївської обласної адміністрації Олексій Савченко зустрівся з представниками малого та середнього бізнесу. Захід зробили у неформальній обстановці. Губернатор закликав підприємців до відкритого діалогу. Розпочинаючи зустріч з миколаївськими підприємцями, Савченко наголосив на бажанні почути відверто про наболілі питання та ситуації, що склалися останнім часом. Адже від січня відбулись значні зміни у законодавстві щодо оподаткування малого та середнього бізнесу. Четвер, 16 лютого. Сьогодні у Миколаївській міській раді відбулось перше пленарне засідання 16-ї сесії 7-го скликання. Більшість питань, які встигли розглянути депутати, стосувалися землі. Миколаївський зоопарк отримав пару азіатських каракалів шляхом обміну. Їх привезли з парку диких тварин королівства Бахрейн. Перських рисей не було в Миколаєві близько 40 років, тож його поповнення такими хижаками викликало резонанс серед городян. До відкриття нового сезону експозиція котячих буде представлена 12 видами. П'ятниця, 17 лютого. Відзначення 30-річного ювілею від дня створення обласної ради ветеранів обговорили на засіданні президії організації. Святкуватимуть проведення урочистого пленуму. Сподіваються, що попри вік та здоров'я, на нього зберуться усі діючі члени обласної ради ветеранів. В Миколаєві в чергове зібрались слуги Феміди. Цього разу до обласного центру з'їхались представники загальних судів, аби обрати делегатів від Миколаївщини на всеукраїнський позачерговий з'їзд. Терміновість обрання делегатів від Миколаївщини обґрунтовується просто. Всеукраїнські збори призначені на 14 та 15 березня цього року. Субота, 18 лютого. Миколаївська психологічна кризова служба на базі Миколаївської обласної універсальної наукової бібліотеки імені Олексія Гмирьова для дітей, загинувших бійців АТО, організували зустрічі з психологами, поспілкувались та вручили подарунки. Такі зустрічі, починаючи з 2014 року, психологи регулярно організовують для дітлахів, чиї батьки загинули на Сході. Тож хлопчики та дівчатка вже добре знайомі між собою і залюбки зустрічаються. У Миколаєві нагородили переможців другого етапу всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт учнів членів Малої академії наук України. Зранку урочисту церемонію влаштували в обласному будинку художньої творчості. І міжсезоння не стане на заваді. Миколаївські веслувальники-юніори на байдарках і каное збирались, аби продемонструвати свою фізичну підготовку та позмагатись у відкритій першості міста. Організацію змагань, звичайно, взяла на себе спортивна школа «Комунарівець», однією з основних спеціалізацій якої є саме веслування на байдарках і каное.
В Миколаєві на Інгульському узвозі зібрались учасники місцевого Євромайдану. Як і 3 роки тому на цьому місці стояли представники різних політичних сил, об'єднаних однією ідеєю. На жаль, учасників вічей і ходи було менше, ніж минулого року. Інгульський узвіз на 92 дні перетворився тоді на велику трибуну опозиції. Тут почали збиратися невдоволені режимом Януковича. Миколаївцям намагалися роз'яснити, євромайданівці в Києві і тут не політичні злодії. Вони не розхитують державний лад, а лише намагаються відстояти право на власну думку, а згодом і незалежність. Тоді кожен день розпочинався зі співу державного гімну. Дотримуються цієї традиції вже 3-й рік. Що ми, браття, козацького роду. Згадали активісти Київського та Миколаївського майданів, за що стояли тоді, нехтуючи власною безпекою. Я думаю, що ми проходимо ті важкі випробування, які приходило українське суспільство на протязі багатьох століть. І боротьба українців сьогодні триває за їх Україну. За те, щоб кожен українець був, відчував себе як у рідній хаті, а не як у приймах. Емоційний сплеск, відчуття, що сам може змінити життя в країні, як розповідають активісти Євромайдану, стали незабутніми спогадами. Що Майдан нам всім дав? Що взагалі, за рахунок чого Майдан тримався ці всі 3, майже 4 місяці? За рахунок того, що ми один одному служили. Ми служили один одному, хто чим міг. Хто міг приносити речі, приносив, хто міг співати, співав, хто міг грати, грав, хто міг прибирати, прибирав. Кожен приходив і щось своє робив. Лютий запам'ятався євромайданівцям страшними штурмами. Мирне протистояння закінчилось. Я був на Майдані, очолював нічну варту. Понад 90 днів був. Не зімкнув жодного разу очей вночі. Нас постійно лякали зачистками. Це нас, будемо так говорити, підтримувало тримати бойовий дух. Хоча звучали і слова розчарувань, учасники Революції Гідності сподівались побачити зовсім інший результат від зміни влади. Однак вважають, що Майдан 3 не потрібен, особливо зараз, коли країна перебуває у стані війни. Після мітингу учасники Миколаївського Євромайдану рушили маршрутом, яким ходили 3 роки тому – вулицею Соборною до Європейського скверу. Там біля пам'ятника Героям Небесної Сотні священники Української греко-католицької церкви відслужили панахиду по загиблим на Майдані Незалежності. Слова проповіді вразили до глибини душі. Саму пам'ять полеглим на Майдані, яких ми іменуємо, називаємо тими небесними ангелами Небесної Сотні. Я дякую вам за цю велику віру і шану. Що людей наштовхнуло, що їх властиво спровадило на цей вчинок, на цей крок. Покладено квіти на знак глибокої пошани загиблим на Майдані, а Революція Гідності ще не завершилась. І боротьба за нашу незалежність, за Україну триває. Олена Міщенко, Андрій Заворотній для щотижневика «Крапки над і». Зима, що нас змінила у ці дні, ми згадуємо Небесну Сотню. Після Революції Гідності минуло 3 роки. Для тих, хто був свідком трагічних подій, спогади і досі линуть слайдами у пам'яті. Сьогодні ми завершимо цикл матеріалів про наших земляків, які бачили події 2014 року на власні очі. Далі Валентина Гурова. Душа болить, мов вчора. В очах і сум, і біль, і злість. Згадаю всіх, кого розстрілювала свора. Ми сповідались в смерть, спромінюючи міць. Роки минають, ми живі і досі, та жодного чия рука вбивала всіх моїх братів по крові, не засудили на віка.
Революція Гідності почалась 21 листопада 2013 року і тривала до лютого 2014. Народові урвався терпець, коли політичне керівництво країни відійшло від законодавчо закріпленого курсу на європейську інтеграцію. А тим паче після того, як мирний мітинг студентів було розігнано силою. Жалі вже к стіні, і назад ходу нету, треба щось робити, тому що далі не може так продовжуватися. Любая революция, любой Майдан происходит, когда угнетают свободу. Вначале мы были за Евросоюз, вступление, но потом это уже было пиковое, когда избили студентов, которые мирно митинговали. Чувство справедливости. Объединяло нас всех. Ненависть к власти. Першим поштовхом до виходу за мирні межі протистояння стало підписання 16 січня Верховною Радою України диктаторських законів. Тоді з'явились перші заклики до негайного збору та опору злочинній владі. Лишиться одне, що хто як не я, і інших варіантів немає. Треба їхати, треба підтримувати, треба виходити. И это вот был первый день, когда пролилась кровь на Майдане, когда я видел эту, то есть у меня тоже очень много снимков, фотографий, эту молодежь, которая готова идти до конца, то есть первые коктейли, первые взрывы в пакеты, тогда вот пошли первые поджоги автобусов, машин. Після того були перемир'я, та Майдан залишався в стані готовності. Люди спілкувались, грілись біля бочок з вогнем та були єдиними. Все це було від душі, тобто якесь було взагалі єдинення. Дуже поражало це масове пєння гімна. Кожен час на Майдані було заведено п'яти гімн. Преступною владою під час протистоянь, мабуть, від страху було швидко змінено командування силовиків та призначено антитерористичну операцію. Не дивлячись на силовий розгін мітингарів, кияни та приїжджі до столиці рухались до центру міста на допомогу протестувальникам. Дуже цікавий момент той, що фактично всі, хто були на сцені, вони всі повтікали, кого там раненого вже понесли, кого там палець прищемили. У кожного з тих, хто був там, на Майдані, залишились свої спогади, свої історії та свої герої, які йшли на все заради України. Коли ці два хлопці на так повному серйозі от розмовляли і з повним відчуття внутрішнього розуміння, чого він туди йде, для чого він туди йде, і що, а хто як не він. Це спогад Євгенії Матейчук про 19-річного Устима Голоднюка, який загинув під час розстрілів 20 лютого. Останні слова, які він написав на своїй сторінці в соцмережі, рабів до раю не пускають. Мені здається, що от за рахунок от таких хлопців і трималася така, знаєте, головна така енергія Майдану. Спогад кожного учасника Революції Гідності важкий, проте сповнений розуміння, заради чого українці йшли на це. Бачив тих самих строительных рабочих, про которых рассказывали, что они были в помещении, в здании, когда их выгнали, раздели голых и стреляли в спины. Помню тоже, что на носилках несли, и они были раздеты, на спине были видны следы от этих резиновых пуль. За молодь было дійсно страшно. Вони не розуміють наслідків і так далі, тому, але борються за свою свободу, і це радує, я відчував завжди, що Україна ніколи не буде рабською державою. Минуло 3 роки з моменту загибелі тих, кого згодом об'єднали у Небесну Сотню. До неї увійшли люди з обох боків барикад. Винних в розстрілах так і не знайдено та не покарано. Можна
все-таки требовать от правительства и, в частности, от прокуратуры, чтобы провели до конца это расследование, кто были те самые люди, которые третья сторона вела огонь по сотрудникам и по митингующим для обострения провокации, на что это было все рассчитано. Для кожного українця Революція Гідності не минула безслідно. Тим більше в той час, коли Україна всіма силами продовжує боротьбу за свою незалежність та єдність. Однозначно, люди, я думаю, що тоді і зараз продовжують розуміти, що це наша країна. І тільки від нас самих залежить, в яких умовах в цій країні будемо жити. Ми задаємо правила гри. Ніхто за нас, а ми. Події Майдану назавжди залишаться показовими і матимуть відлуння в серцях українців. А жертва Небесної Сотні не буде даремною. Та якими б не були Майдани в майбутньому, найголовніше – не допустити пролиття крові знов. Валентина Гурова, Богдан Іванов, Олександр Попов, Андрій Заворотній, Артем Клименко. Спеціально для «Крапок над І». А тепер до інших подій. Зараз рубрика, яка вже стала традиційною, в ній ми розкажемо про характер звернень на гарячу лінію голови Миколаївської облдержадміністрації Олексія Савченка. За тиждень з 10 по 16 лютого на гарячу лінію керівника області Олексія Савченка надійшло 333 дзвінка. З них 291 – звернення фізичних осіб, 41 – анонімні повідомлення. І ще одне звернення від юридичної особи. У 195 випадках була потрібна консультація. В інших 138 громадяни залишили своє звернення до виконавчої влади. У розподілі дзвінків по кластерам враховувались тільки неанонімні звернення. Найбільше число було отримано від жителів області – 132 дзвінка, 45%. Приблизно таку ж частку посідають звернення жителів Миколаєва – 112 дзвінків, 38%. Решта – 17% склали звернення жителів міст обласного значення – їх 48. Основними темами звернень цього тижня стали комунальне господарство, соціальний захист, перевезення та інфраструктура, а також охорона здоров'я – 15, 13, 11 та 10% відповідно. Спільно ці теми посідають 49% від загального числа звернень. Найбільше звернень на цьому тижні надходило зі Снігурівського, Вітовського, Веселинівського, Вознесенського і Братського районів. Основними темами звернень у Снігурівському районі стали охорони здоров'я та комунальне господарство. У Вітовському районі переважають теми перевезень і комунального господарства. Також вагому частку звернень по Вітовському районі складають подяки голові облдержадміністрації за допомогу у створенні опорної школи. Основною темою у Веселинівському районі став соціальний захист населення. У Братському районі основна маса звернень стосується соцзахисту, а також допомоги у вирішенні земельних питань. У Вознесенському районі різноманітна тематика, чітко виражені акценти відсутні. Кількість звернень по великих містах області розраховувалась як кількість дзвінків на 10 тисяч населення. Найбільше звернень було отримано з міста Вознесенська – 8 дзвінків на 10 тисяч. За ними йдуть Миколаїв і Первомайськ, мають відповідно по 2,3 і 2 звернення на 10 тисяч. Замикають список Очаків і Южноукраїнськ – 1,4 і 1,3 звернення на 10 тисяч населення. Особливо хочеться відзначити звернення номер 1293 від 15 лютого 2017 року, в якому Валентин Валентинович висловлює досить екстравагантну пропозицію губернатору. Заявник пропонує створити квартирне бюро і заборонити здавання квартир в оренду приватно, так як не надходять гроші до міського бюджету. Також бажає очолювати керівництво цим бюро, тому що йому дуже цікаво, хто приїжджає до нашого міста. Хоче мати їх паспортні дані, продавати їх на дослідження та перевірку до СБУ, щоб не приїжджали до міста погані люди. І цього тижня з Києва надійшла інформація про ймовірні відключення електроенергії. Чого чекати миколаївцям, прокоментував керівник області Олексій Савченко. Далі пряма мова. На велику потужність зараз вийшла наша Южноукраїнська ТЕЦ. От, інші ТЕЦи теж піднімають зараз потужність. От, дякувати Богу, дякувати працівникам цих підприємств. Ми сьогодні не маємо оперативних відключень поки що. Ми сьогодні не маємо якихось проблем. От, і це дійсно свято, і це, за це треба подякувати саме керівникам
які обслуговують наші станції. Але проблема існує, вона відкрита. І чому це робиться саме зараз? Чому, ну, наприклад, почекали б до весни, коли б опалювальний сезон скінчився? Да? Можна було виступати, можна було робити заяву. Ні, у нас вбудовані люди, вони про людей мріють потім. Але сьогодні людей, які сьогодні займаються блокадою, наскільки мені відомо, їх не дуже багато. Але, мабуть, хтось там в серці або в душі теж долучається до цього, ну, внутрішньо. Ми сьогодні отримаємо велику проблему. Проблема буде з нашою громадою, проблема буде з тим, що не буде нормальне постачання. Буде вірне відключення, про яке вже неодноразово оголосили. Тиждень, що минає, приніс миколаївцям нові тарифи на оплату послуг ЖЕКів. Це була вже друга спроба підняти так звану квартплату. Минулого разу рішення виконкому скасували депутати Миколаївської міської ради. Тож, скільки доведеться викласти мешканцям обласного центру і головне, за які послуги? Далі у матеріалі. Для того, щоб жителі міста вчасно та в повному обсязі отримували послугу, а працівники підприємств отримували заробітну плату, передбачену у бюджеті, здійснюється коригування тарифу. У січні Миколаївський виконавчий комітет затвердив рішення про здорожчання. Депутати з таким висновком категорично не згодні. Тому гаряче дискутували на черговій сесії міської ради. Відтак, члени виконкому зібралися на позачергове засідання. Прийняття цього рішення підняло неабиякий інтерес всіх верст населення, депутатського корпусу і громадських організацій щодо правильності встановлення та легітимності та правильності розрахунку прийнятого рішення. Після цього була створена робоча група депутатська, яка досліджувала запропонований тариф. В цілому по Миколаєву перераховані побудинкові тарифи становлять від 1 копійки до 4 гривень 38 копійок в залежності від типу будинку. Це на 8 послуг, що рекомендувала робоча група. Була перевірка проведена вихідних даних на наявність тих чи інших інженерних комунікацій, на надання тих чи інших послуг, виведення з тарифу послуги з вивезення ТПВ чи невивезення. Також були проведена робота щодо коригування в частині заробітної плати, приведення їх до на сьогоднішній день затвердженого рівня на державного рівня. Також Андрій Палько зазначив, що в доопрацьованих тарифах врахований той факт, що по деяких будинках таки було завищення. Для вирішення даної проблеми був введений середньоміський показник побудинкової території, але остаточного рішення так і не дійшли, тому оголосили перерву в роботі виконкому аж до 18-ї години. Що обговорювали майже 5 годин перерви, невідомо, але на засіданні очільники міської сфери житлово-комунального господарства з'явились з уточненнями. З метою недублювання тих функцій, які виконуються за рахунок міського бюджету, пропонується в пункті першому, після слів «додається», де точка, поставити кому і доповнити, який застосовується при розрахунку послуг з утримання будинків, споруд та нових територій. Тариф набере чинності з 1 березня. Також директор департаменту житлово-комунального господарства зазначив, що зараз оплата за послуги ЖЕКів серед населення становить близько 91%, а приріст заборгованості – близько 1 мільйон гривень на місяць. Також Андрій Палько вважає, що для скасування нових тарифів немає ніяких підстав, навіть в разі оскарження їх у суді. На сьогоднішній день виконавцем було житлово-комунальне підприємство, яке нараховувало і саме себе контролювало. Сподіваємося, що в даному випадку, розуміючи, які саме послуги передбачені для цього будинку, мешканці зможуть утворити відповідний інститут і контролювати якість і своєчасність надання послуг. Не підняття, а прийняття по домових тарифах. Наконец-то ми приходимо к тому, що ми утверждаємо перелік услуг, їх строки надання і так далі, і приводимо їх до логічних, до тих, що мають бути. А от завершило засідання несподівано для директора департаменту житлово-комунального господарства та його заступника. Обидва отримали догани. Андрій Палько і Олександр Репінь понесли покарання за те, що попереднє рішення про підняття тарифів було скасовано депутатами міської ради. Постраждали і керівники ЖЕКів, які вирішили скористатись моментом і надали завищену вартість на послуги. Олена Міщенко, Наталя Приходько, Євгенія Голубова, Артем Клименко, Руслан Іванов для щотижневика «Крапки над і».
У Вітовському районі розгорівся скандал навколо земельних питань. Жителі села Михайло Ларине не можуть дійти згоди щодо здачі в оренду своїх земельних паїв. Проблемою зацікавились і високопосадовці. Про обговорення нагальних питань на сходці селян. Далі у матеріалі Олександра Гордієнка. В Миколаївській області обговорення земельних питань майже завжди завершується скандалами та позовами до суду, які Феміда, в свою чергу, може розглядати роками. Не стала винятком і ситуація в селі Михайло Ларине. Кілька років тому понад 300 жителів цього населеного пункту отримали земельні паї. Звісно, одразу з'явилися і орендатори, а з часом розгорілись і пристрасті. Люди похилого віку, переважна більшість пенсіонери, працівники радгоспу «Гвардія Ілліча», які отримали при розпайовці земельні паї, почали масово звертатися до сільської ради з таким питанням, що до них додому приїжджає помічник депутата обласної ради Надії Іванової і заставляє, можна так сказати, підписувати договори оренди земельного паю. Втім, це лише риторика. А от одним з найважливіших факторів успішної ринкової економіки є наявність конкурентів, що в свою чергу призводить до синхронного росту попиту і пропозиції. На одній із зустрічей місцевих жителів з депутатом обласної ради селяни звернулись зі своєю пропозицією. Майже всі присутні, які були там, а там було більше як 90 чоловік, звернулися до Надії Валеріївни з проханням, що ми хочемо вам здати земельні паї. Вона каже, якщо ви так бажаєте, будь ласка, я можу взяти вас і ви можете заключити зі мною попередні договори. Я, як помічник Надії Валеріївни і взагалі як житель цього села, і я вже попередньо говорила, розпайовувала ці землі, 325 чоловік отримали ці державні акти. Я, знаючи людей, я приїжджала до кожного окремо додому, і люди підписували уже заповнені попередні договори. Втім, дехто вважає такий спосіб укладання угод неприйнятним. Люди нас пригласили сюди і просять зробити депутатську комісію, щоб виїхала сюди депутатська комісія і повністю розібрала ситуацію, як заставляють їх підписувати договори, які вони не читають, люди пожили, понятно, вони вникнути не можуть в цю ситуацію. Вот. Правильність підписання, скоріше всього, як ми вже почали перевіряти, що заставляють тих людей підписувати, у яких вже один договор підписується. А виходячи з цього, потрібно уточнити, як вони працюють, угоди на оренду землі. Право в тому, що ці попередні договори, вони вступають в дію тільки з моменту реєстрації, державного реєстрату. Тобто, тільки з моменту реєстрації ці договори будуть дійсні. Звісно, у кожної людини має бути право вибору, кому здавати в оренду свою землю і за якою ціною. Я не можу говорити, хто плохий, а хто хороший. Ви самі, я в той раз говорив, я ні на кого не буду направляти. Ви самі хазяїва своєї землі і ви самі приділяєте, кому віддати свою землю. На жаль, попри повну залу, під час останніх зборів цього разу запрошені були далеко не всі місцеві жителі. Хоч би нам одне сказала, що в сільській раді збираються тут щось якесь попитання по землі. Ми теж хочемо щось мати таке, яке нам положено. Ми живемо в селі, я прожила все життя в селі і хочу, щоб мої діти і внуки щось мали в селі. А в сільській раді в нас нема порядку. Як завжди, в конфліктній ситуації фігурують дві або навіть більше сторін. І в сусідніх селах є люди, незадоволені старими орендаторами. У мене земля у Григово. От, там Любченко Михайло Трофімович, орендатор. І це тільки 3 роки, як здав йому землю. Ну, от це що, він мені платить за 15-48, платить мені всього це. Розумієте? Що за 7 гектарів, що за 8, одна ціна, 8-300 все. Це мало, мало. Розумієте? Ну, так, я недоволен цим, розумієте, що мало оплачують він за землю. Ситуація складна. Новостворені депутатські комісії буде над чим працювати. А якими будуть висновки, покаже час. Марія Савицька, Олександр Гордієнко, Олександр Попов. Крапки над «і». Власне, матеріал Олександра Гордієнка, я його лише начитала. Ну, а ми продовжуємо. Миколаївська обласна універсальна наукова бібліотека імені Олексія Хмирьова давно вийшла за межі закладу, де просто зібрані видання. Це майданчик для тематичних зустрічей. В тому числі для тих, хто займається підприємництвом та піклується про розвиток свого бізнесу. А віднедавна бібліотека стала місцем проведення дискусій.
Дискусіонний клуб – це площадка для культурної дискусії. Наше общество сильно монополізовано висказуваннями різних політичних, государственних деятелей, і в тому числі і обикновенних наших граждан, які привикли командувати в обществі, вдома, на роботі. А дискусію мало хто вміє качественно вести. І от проєкт, який вже 2 роки, направлений на те, щоб формувати культуру дискусії, аргументованої, компетентної. Не емоціональної і схоластичної, а дійсно професіональної. Всі теми, які порушують учасники дискусійного клубу, як то кажуть, на злобу дня. Ось, наприклад. Ми будемо обговорювати теми, що ми їдимо, що ми п'ємо, приглашає тих производителів Ніколаївської області, які можуть, ну, якби, відповісти на питання о качестві наших продуктів питання з учетом подорожання. Ми будемо розбиратися з от цими гаджетами, так називаємо, братьями нашими меншими, які все більше і більше в нашій житті, і що вони несуть, добро або зло. І гості, спеціалісти по офтальмології, по нейробіології, розкажуть, наскільки от ці устройства, значить, з їх точки зрения. Мы будем формировать вот такие дискуссии, которые действительно позволят нашему обществу иметь свою точку зрения. До участі у дискусіях запрошують через соціальні мережі та інші інформаційні платформи. Їх учасниками можуть стати всі, кому цікава тема обговорення. В останню зустріч говорили про еміграцію. Цю тему підказали соціальні мережі та ЗМІ. Адже за останньою статистикою, щомісячно з України виїжджають до 100 тисяч чоловік. Однозначно ставитись до проблеми важко. І у тих, хто підтримує міграційні процеси, і у противників – залізобетонні аргументи. У самого Володимира Євсеєва своя точка зору обґрунтована економічними показниками. Я думаю, що було б, ну, не катастрофа, але щось було б дуже нехороше. Ведь діло в тому, що то кількість грошей, яке переводиться з-за рубежа нашими заробітчанами, это очень большая сумма, которая превышает все инвестиционные потоки, которые идут в Украину, там, из офшорных зон, в том числе и тому подобное. То есть те наши миллионы, которые выехали и работают там, они поддерживают косвенным образом, но поддерживают экономику нашей страны. Поэтому здесь должен присутствовать здравый баланс между теми, кто живет здесь, и тем, кто работает и финансирует, в том числе, свои собственные семьи. То есть здесь нет однозначной позиции. Это хорошо, это плохо. Совершенно верно. Тема еміграції в миколаївських ЗМІ останнім часом майже не обговорюється, хоча свого часу була актуальною. Варто тільки пригадати, скільки висококваліфікованих корабелів тепер працюють на верфях багатьох інших країн. Студент аграрки Юрій Гаврилюк розглядає можливість міграції, але в контексті надбання досвіду. А от реалізовувати себе планує в рідній країні. Я планую, можливо, на декілька місяців поїхати, попрацювати за кордоном, побачити. Але все одно, я думаю, залишатися в Україні і праця за кордоном розглядається мною лише як дополнительний заробіток, можна сказати. А от Софія Рудь навпаки готує себе до того, що в Україні не житиме. Навчається на інженера, додатково вивчає 2 іноземні мови. Крім того, планує пройти курси барменів, адже бармену знайти роботу простіше, ніж інженеру. Старші колеги радять спочатку визначитись, чим конкретно збираєтесь займатись за кордоном. Треба мати чітку мотивацію. Ви повинні розуміти, що якщо ви уїхали куди-либо, в одну сторону, в другу, в третю, там заробляти гроші, у вас, крім грошей, уходять ваші роки. Представьте себе, там, ви зараз 25 років, там, закінчили вуз і поїхали там, в Португалію заробляти гроші. І там потихоньку щось з сім'єю відщелкнути, там прогуляли, ще щось. І через 10 років, якщо ви там не залишились навсегда, приїхали сюди з якоюсь навіть сумою грошей, яку ви тут же їх прокрутите за год, за два, як правило, воно все спускається. І ви знову становитесь в очередь на ринок труда, тільки ті ребята, які 10 років тут щось робили, в якихось компаніях вже щось йшли, ви приходите вже на нижчий рівень, ніж вони. Наталя Устрянина – вимушений переселенець. З Криму, де прожила 45 років, приїхала до Миколаєва буквально з однією валізою. Тяжеловато було перше час. Поплакала я рівно рік, а потім думаю, цікаво, що ти плачеш? Треба ж трудитися. І на сьогоднішній день я опять цю інформацію всю переработала і поняла, що реалізувати себе я тільки тут зможу. От кому я в 65 років потрібна за границей? Тут, як не странно, я знайшла нішу
которая мне оказалась очень близка. Почему? Потому что сейчас такое внимание уделяется Украине, все Содружество мировое сюда перегоняет помощь всякую, физическую, интеллектуальную. Нас пытаются организовать наше общество. І я знайшла для себе нішу – це розвиття сільського господарства. Як бачимо, у всіх своя мотивація – поїхати чи залишитись в Україні. І думки кожного мають право на життя та реалізацію. Тож, варто їхати чи залишатись? Так як багато у нас сьогодні молоді, гораздо більше, ніж от цього, що я сказав, чуть раніше, вот, то это вселяет некую надежду на то, что, ну, кто-то, да, кто-то уедет, но кто-то и не уедет, останется и будет творить свое государство. Школа Миколаєва та області отримала до своїх відеотек кілька сезонів проєкту телеканалу «Миколаїв. Справа номер». У кожній серії окрема сторінка з історії нашої області. Вже 25 років, як Україна нарешті стала незалежною. Проте більшість часу свого існування знаходилась під гнітом. Проєкт «Справа номер» висвітлює історії людей, які були незаконно засуджені у період тоталітаризму. Це має бути корисно. Тобто ця інформація, вона робиться не для того, щоб один раз її показати, подивитися, якщо хтось додивиться до кінця і забути. Це те, що ми хочемо, щоб було частиною нашого сьогоднішнього культурного життя і щоб кожна програма щось додавала людям до їх розуміння нашої історії. Був час, коли нас розбудив вночі, ми пам'ятали, хто такий Володимир Ілліч Ленін, коли він народився і де, історію його сім'ї. А коли задав запитання, як звуть твого бабу, твою бабусю чи дідуся в третьому, четвертому, навіть в третьому колінні, вряд чи інколи ми могли згадати. Передувала програмі серія книг, реабілітовані історією. А згодом народилася ідея створити телепроєкт «Справа номер». Наразі він є унікальним і не має аналогів в Україні. Виникла ідея на початку 2015 року, якраз на День Соборності, і ми це анонсували на обласному телебаченні, зробити відеолекції у форматі документальних історій. Програму зробили у незвичному форматі. До її створення долучили чимало спеціалістів різних галузей. Колосальна робота по опрацюванню раніше невідомих архівних справ, які відклалися в раніше недоступних архівах, були під грифом цілком таємно в архівах СБУ, МВС, служби зовнішньої розвідки. Рішався питання об організації и предоставление каких-то элементов декорации, вот, съемки в театре непосредственно и предоставление тех актеров, которые могли бы визуализировать эти рассказы, которые там есть, и просто сыграть их и сделать из этого документальное кино. Кожен з тих, хто долучався до цього проєкту, він докладав якусь свою власну цеглинку до того, щоб зараз з'явилася ця будівля. За 2 роки існування телепрограми «Справа номер» було створено понад 50 документальних фільмів. В рамках проєкту «Фільмотека вчителя історії» весь матеріал передали вчителям історії 10 шкіл області. Хотілося б, щоб цей матеріал був дійсно використаний для того, щоб ми сьогоднішнє наше молоде покоління не втрачали, щоб вони не були космополітами, щоб вони були людьми, які поважають історію кожного народу. Але перш за все цінували і знали історію нашої батьківщини, історію своєї родини. Звісно, в своїй роботі ми будемо використовувати з моїм колегою їх і на уроках історії, в позаурочній роботі. Сучасним дітям набагато краще все ж таки познайомитися з такими іменами людей, які реабілітовані історією, да? Які жили в нашому краї саме за допомогою сучасних засобів. У планах керівництва телеканалу «Миколаїв» транслювати програму «Справа номер» і на загальнонаціональному телеканалі. Наталя Забазнова, Артем Белібов, крапки над «і». І зараз у нас в студії Сергій Макарчук, керівник обласного центру пошукових досліджень та редакційно-видавничої діяльності, доцент кафедри соціально-гуманітарних дисциплін Університету культури, кандидат історичних наук. Доброго вечора, ми раді вітати вас в нашій студії. Пане Сергій, тож, хотілося б дізнатися, як виникла ідея створення такого телевізійного продукту, якому, власне, передувала книга «Реабілітовані історії», що це за видання, і потім
до телевізійного продукту? Буквально декілька слів щодо видання «Реабілітовані історії». Це загальнодержавний науково-документальний проєкт, який не має аналогів на пострадянському просторі. Вперше і єдине тільки в Україні. Тобто мова йде про, йшла про те, щоб опрацювати архівні документи раніше закритих архівах, недоступні документи, це в державних архівах, державних галузевих архівах, і на основі цього віддати належне всі, хто постраждав в роки тоталітаризму. Ця робота продовжується. Миколаївська науково-редакційна група, яка входить до обласного центру, вже підготувала 6 відповідно книг «Реабілітовані історії Миколаївської області» і зараз працює над 7-ю книгою. Причому, коли ми почали працювати над цим виданням, виявилося, що такий пласт піднявся історії нашого краю, нашої вітчизняної історії, нашої країни, про який ми, пересічні громадяни, навіть не підозрювали. Тож, цікаво дізнатися, які відкриття ви для себе зробили, і взагалі, ті люди, які працювали разом з вами, що цікавого ви дізналися? Ну, по-перше, навіть відомі імена, вони були, ну, скажімо так, надзвичайно нецікавими для учня, для студента, який вивчав історію в школі, в вищому навчальному закладі. І раптом ми зробили такі цікаві відкриття щодо їх долі. Ну от я виписав тільки десь чуть більше 30 тем, які увійшли до цієї антології або фільмотеки. Це справа інженера Келлера, який створив, з якого починалося створення фільмів. Відклалася справа архіві управління Служби безпеки, який створив танковий двигун. Його ім'я зв'язано з Миколаївщиною. Це справи шпигунських мереж німецької та англійської. Справа Ллойда, справа Контролько. Це князь Галіцин, актор Миколаївського театру, репресований тут. Це підпільна організація в роки війни на чолі з Лягіним. Невідомі сторінки відкриваються. Нам передали із архіву Служби безпеки понад 5,5 тисяч абсолютно нових, невідомих раніше документів. Справи Леонтовича, Камінського, відомих осіб, Бармашовий, повстанський рух, Волобуєв. Це все уроженець Миколаївщини. Відомі розвідники початку 1970-х років, один з них випускник кораблебудівного інституту Жан Діденко. Миколаївські дисиденти, про яких абсолютно ми не знали, це Вороненко та Рокочий. Відомий спортсмен, уроженець Миколаївщини Бойченко, Олесь Бердник, Лев Троцький. То, що можна прослідкувати на фоні невідомих, можна так сказати, невідоме про відомих людей. Або історія нашого краю через очима спецслужб, чи через документи спецслужб. Ну, зазвичай то спецслужби неохоче розсекречують свої архіви. А як тут тривала співпраця між всіма? Безперечно, що тут є загальнодержавна програма, є нормативно-правові акти, в яких мова йде про розсекречення документів щодо тих осіб, які були незаконно репресованими. І там ми дізнаємось дуже багато
таких цікавих, цікавих речей. Ті, хто не був реабілітований, безумовно, що в це видання ці люди, яких там, ну, наприклад, руки в крові, чи які вчинили там злочини, вони сюди не потраплять. Тобто закон чітко визначає, хто підпадає під це визначення. Хоча ми продовжуємо цю роботу, і мова йтиме, ну, не тільки про тих, хто був незаконно репресований, але, наприклад, от запропоновано анатомія зради. Ми повинні знати, хто був зрадником і який механізм цієї діяльності в роки Другої світової війни. Це відомі прізвища, да, там Круглов, Марія Любченко тощо. Це от 80-річчя Миколаївської області, нічого в мене абсолютно нове щодо Волкова, Столбуна, тих, хто стояв біля витоків нашої області. Добре, скажіть, будь ласка, а як виникла ідея екранізації всіх цих матеріалів і, ну, власне, як триває робота? Новий час, нова методика вивчення історії. Знаєте, десь була така своєрідна досада від того, що така колосальна робота. А це дійсно колосальна робота. І не читають. Це така загальна хвороба сучасної школи і вищої школи в тому числі. І спроба зробити це цікаво. І дати знаряддя в руки, методичне в руки вчителя історії. І от в 2015 році, ну, відбувся такий, відбулася така розмова з нині з народним депутатом України Тарасом Дмитровичем Кременем. Тут ми знайшли, як говорять, консенсус, адже він теж викладав і викладає в вузах, ми розуміємо один одного. І от така ідея, яка виникла і завдяки Тарасу Дмитровичу, вона була реалізована. Безумовно, завдяки нашому обласному телебаченню, обласній телерадіокампанії. А коли побачили ці динамічні, цікаві фільми вчителі, яким запропонували, вони зрозуміли, яка знахідка в тому навчальному процесі, в якому вони приймають участь, наскільки це буде корисно і потрібно зараз. Я хочу додати, що в жодній із областей цього немає. І в жодній із областей вчителі не отримали такого подарунка. Понад 5,5 десятків фільмів. І робота продовжується. Ну що ж, я хочу побажати вам успіхів, адже тема надзвичайно цікава і вона, власне, на часі. Я дякую за те, що ти до студії. На жаль, час вичерпано. Ну, а ми продовжуємо. Під декомунізацію в Україні потрапили і свята, що зміниться, що пропонує Інститут національної пам'яті. Я пропоную подивитися в наступному матеріалі, який вперше прозвучав в тематичному контраргументі. Незалежній Україні у спадщину після Радянського Союзу дісталося чимало свят, які за ідеологічним забарвленням, таким традиційним для Радянської імперії, суперечили національній пам'яті самої України. Чого варті лише грандіозні паради 7 листопада, які прославляли кривавий режим більшовиків, і на які збиралися тисячі людей ще в перші роки нашої незалежності. Інститут національної пам'яті пропонує до обговорення проект закону про державні свята, пам'ятні дати і скорботні дні. Він передбачає зміну переліку святкових днів і відміняє низку традиційних для певної категорії українців дат. Так, наприклад, раніше вже відмінили 23 лютого як День Збройних Сил, а згодом навіть як День Захисника України. До 2014 року всі охоче відзначали, забуваючи про заснування його на честь створення більшовіської армії. В радянські часи 23 лютого було важливим з ідеологічної точки зору, а от до війська українського не мало жодного стосунку. Сама історія цього свята ідеологічно обґрунтовувалася тим, що начебто 23 лютого перші більшовицькі загони перемогли німецькі війська під Нарвою і Псковом. Хоча реально перемоги цього дня
там ніякої не було. Але радянській владі, молодій радянській владі, потрібні були перемоги хоча б на папері. І, відповідно, за часів Сталіна все це почало пропагуватися як ось таке переможне свято, відповідно, досить важливе. Цього року пропонують відмінити 8 березня. Вперше жінки заявили про свої права в Америці у 1858 році. Тоді страйкували, вимагаючи рівності з чоловіками в питанні оплати праці. Далі подібні страйки відбувалися і в країнах Європи, об'єднавши феміністок та суфражисток. Ідею підхопили представниці революційної еліти початку ХХ століття. І лише в Радянському Союзі цей день став вихідним і святковим. День жінок і зараз відзначають в деяких країнах світу. Але для того, щоб привернути увагу до гендерної нерівності, до проблем дискримінації і сексизму відносно жінок. Звісно, представниць прекрасної статі в Україні може обурити відміна 8 березня. Натомість Інститут національної пам'яті пропонує відзначати в середині вересня День сім'ї, тим більше, що українцям притаманні родинні традиції. І зовсім не обов'язково чекати березня заради квітів та подарунків. Дарувати їх можна протягом всього року, було б бажання. Певні пропозиції, які є в цьому законопроєкті, вони дозволяють жінкам також відчути своє важливе місце в українському суспільстві. Ну, на мій погляд, в принципі, День сім'ї – це дуже хороша альтернатива для сучасної України, створення нових от, відповідно таких традицій, навіть, власне, не нових таких традицій, тому що в українському суспільстві сім'я завжди була дуже важлива. Йдеться в проєкті закону і про відміну святкування 1 та 2 травня – Дня солідарності трудящих. Як і з 8 березня, витоки його з Америки. Цікаво, що на території України вперше про права трудящих заговорили у 1890 році у Львові. Тоді це були дійсно намагання змінити життя трудящого класу. А от в Радянському Союзі цей день також отримав ідеологічне підґрунтя. Його прив'язали до революції 17-го року, після якої до влади прийшов робочий люд. Власне, проявляти солідарність українцям ніхто не заважає. От тільки вихідними днями 1 та 2 травня тепер не будуть. Найбільш суперечливим днем, які не відміняють, а змінюють назву та певним чином зміст, є 9 травня. В тому вигляді, як ми всі звикли відзначати День перемоги. Робити це почали тільки у 1965 році. Ініціатором стало молоде покоління, якому привели ідею про вирішальну роль Радянського Союзу у Другій світовій. Так, внесок вже не існуючої країни був чималим. Але без багатьох інших держав шансів перемогти було б набагато менше. Перенесення на 8 травня, День примирення і вшанування загиблих для багатьох незрозуміле. В Радянському Союзі взагалі не було ідеї примирення з кимось, та, в тому числі зі своєю історичною пам'яттю. Не хотіли. Радянський Союз слабо мирився з тим, що скільки людей загинуло під час Другої світової війни. Це навпаки намагалися приховати від людей. І зараз дійсно багатьом дуже важко сприйняти цю ідею. Інститут національної пам'яті пропонує залишити 9 травня Днем перемоги над нацистською Німеччиною, але не робити його вихідним. Український інститут національної пам'яті пропонує залишити 9 травня Днем перемоги над нацистською Німеччиною, але не святковий день перенести з 9 на 8 травня. Зробити так, власне, це як святкується в Європі, яка разом з Радянським Союзом перемогла Німеччину у цій війні. Власне, з переліку свят не лише зникають дати. У березні таки буде вихідний, хоч тільки не 8-го, а 9-го, на честь дня народження поета Тараса Шевченка. Загалом державних свят, які будуть неробочими протягом року, передбачається 6, державними, але не вихідними – 10, та ще 7 днів року припадають на скорботні дати. І на сьогодні це все. Я з вами прощаюся, бажаю всього найкращого, хай щастить!